Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда. Розпочинаємо церемонію підписання. Президент України та прем'єр-міністр Японії підписують спільну заяву про особливе глобальне партнерство між Україною та Японією. Сьомисіки ухаджімо мас. Україна дайто рьодо ніхон соріва. Україна та ніхонно токубецу на глобал партнершіп ні канцеру кьомей сейдо. Кьодо сеймей ні сьомисі мас. Церемонію завершено. Сьомисіки ошурюшимас. Пан прем'єр-міністр Кішіда прибув в Україну саме в той час, коли важливо активізувати глобальне лідерство заради захисту цілей і принципів статуту ООН та міжнародної безпеки загалом. Важливо, що цей візит в Україну пана прем'єр-міністра відбувається тоді, коли Японія головує в групі семи та є членом Радбезу ООН, тож наші переговори сьогодні мають особливу вагу і для наших держав, і для глобальної безпеки загалом. Ключове питання, яке ми обговорили, це безпека. Я подякував Фуміо за дуже вагому підтримку України, безпекову, економічну, політичну, санкційну, гуманітарну. Кожен пакет японської підтримки для нашої держави – це інвестиція в міжнародний порядок, заснований на правилах. Ми однаково поважаємо право народів жити своїм незалежним життям і на своїй землі. Я вдячний також за те, що Японія є частиною світової більшості, яка готова співпрацювати разом з нами для виконання пунктів. Заява прем'єр-міністра Японії. Я приїхав до Києва вперше за 9 років. Я сам двічі відвідував Україну як міністр закордонних справ, але я дуже хотів якось відвідати Україну ще раз перед самітом групи семи у Хірошимі, щоб безпосередньо поспілкуватися з президентом Зеленським і передати непохитну солідарність Японії. Я хотів ще раз висловити свою глибоку вдячність президенту Зеленському та колегам України за їхню величезну підтримку, яка зробила можливим мій візит в Україну. По-перше, я хотів би висловити свою щиру повагу до мужності та терпіння українського народу, який під лідерством президента Зеленського стоїть на захист своєї батьківщини та свободи. Цього року Японія хоробує групу семи, і 24 лютого я провів онлайн-саміт з групи семи за участь президента Зеленського. Разом з цим у травні на саміт групи семи у Хірошимі ми хотіли б продемонструвати нашу рішучість як групи семи захищати міжнародний порядок, заснований на верховенстві права. Зокрема, з минулого року Японія надала гуманітарну та фінансову допомогу на загальну суму близько 1,6 мільярда доларів. І більшила надати додаткову фінансову допомогу у розмірі близько 5,5 мільярда доларів з нагоди 1 рік. Ці кошти на загальну суму 7,1 мільярда доларів послідовно реалізовуються для підтримки України у різних сферах, включаючи електроенергетику, розмінування та сільське господарство. Окрім того, Японія вирішила відділити 470 мільйонів доларів у вигляді нової двосторонньої грантової допомоги для електроенергетичного сектору та інших галузей. Також 30 доларів на допомогу для постачання нелетального озброєння через Трастовий фонд НАТО. Ми продовжуватимемо безперешкодно підтримувати Україну так, як це може робити лише Японія. Японія послідовно підтримує суверенітет та територіальну цілісність України.
Я представник НХК. Я запитание от премьер-министра Кициди. И щодо дискуссию про надание зброи из Японии до Украины, я могу сказать, что Япония будет поддерживать в разных сферах то, что Япония может делать и надали. С такой точки зрения Япония бирщила битлите 470 долларов в бихряде новой двусторонней грантовой допомоги для энергетичного сектора. Я домовился с президентом Си Цзиньпин, чтобы провести коммуникацию на разных уровнях, в том числе на уровне лидеров между этих двух краин. Я буду спілкуватися з Китаєм стосовно стосунки з Росією під час саміту групи сім'ї, який я пробив минулому місяці. І... Дякую. Дякую за запитання. Хотів би тільки зауважити, що до вашого питання ви сказали, що до припинення вогню. Припинення вогню просто так, як явище. Нікого не влаштовує, тому що ми з цим жили достатньо довго. І у нас були мінські умови. Це тільки ваше питання до пана президента України. Якщо Сі Цзіньпін не планує відвідати Київ, чи є домовленість щодо відеоконференції з ним або телефонного зв'язку? Ще хочу запитати, які ви, пане президенте, очікуєте практичні рішення на підтримку України від саміту Великої сімки в Хіросімі? Чи все-таки Японія готова надати певні види озброєння Збройним силам України? І також я хочу вас уточнити, чи вбачаєте ви загрози у зближенні між відносинами Росії і Китаю? І чи можна уникнути з такого сценарію, щоб Китай жодним чином не допомагав військово Росії? Дякую. Дякую за запитання. Щодо зустрічі або розмови з Китаєм, якісь сигнали ми отримували, але ніякого підтвердження не було. Конкретно. Дякую, прес-конференція добігла.